Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо високочастотний динамік, він же Twitter, від компанії Ground Zero, серія Competition, модель JZCT3500XB. Постачається в фірмовій упаковці, в комплекті у нас один Twitter, також тут є документація. І ось такий ось твітер. Також є монтажний комплект. Потужність номінальна даного твітеру 30 Вт. Максимальна потужність 100 Вт. Доволі важкий твітер. Бачимо потужний магніт, як для високочастотного динаміку. Одразу є фільтр впаяний. Монтажна глибина 4 см у даному твітері. Корпус повністю металевий. Чутливість у даного твітера заявлена 99 дБ, опір має 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.